Всім привіт, дівчатка! Я Христина, я косметолог, і разом з телеканалом UZINFORM ми запускаємо нову програму про жіночу красу та здоров'я. Ми будемо детальніше розповідати, різні секретики розказувати про догляд за обличчям. До нас будуть підключатися лікарі, трихологи, візажисти, спеціалісти різного профілю. А сьогодні ми поговоримо про таке. Причини сухості шкіри обличчя. Про агресивну дію антисептиків на шкіру рук. Розкриємо вам секрет, як максимально зволожити шкіру рук за 10 хвилин. Сухість шкіри – це коли на поверхні нашого епідермісу не вистачає вологи, води. Тобто сухою може бути навіть і жирна шкіра. Що це значить? Це значить, що нам потрібно коригувати догляд. Нам потрібно підібрати ті креми, ті компоненти, які містять зволожуючі речовини у складі. Що це може бути? Це може бути ланолін, це може бути стеаринова кислота, пальмітинова кислота, молочна кислота. Ми знаємо, що вона дуже добрі зволожуючі властивості має. Це можуть бути силікони і цераміди. Всі ці компоненти, якщо ви бачите їх у перших 10 компонентах складу, можете користуватися цим кремом, і він буде досить добре зволожувати. Також дуже добре звернути увагу, щоб крем містив омега-3,6,9 жирні кислоти. Всі ці компоненти, вони створюють плівочку на поверхні нашої шкіри, яка не дає випаровуватися цій воді. В результаті чого ми будемо мати зволожену, гарну і сяючу шкіру. Але також ми з вами знаємо, що у кожної жінки в косметичці має бути 3 основних засоби. Програма мінімум. Що це таке? Гель для вмивання або мус, тонік і крем, який підходить вам по природі вашої шкіри. Про те, як правильно користуватися цими засобами і що за чим, в якій послідовності наносити, ми поговоримо в наступній програмі. Але сьогодні ми повернемося до сухості шкіри. І сухість шкіри може виникати ще через анемію, через авітаміноз і через нестачу вітаміна D. І про це нам детальніше розповість лікар-ендокринолог. Якщо є сухість шкіри, то нам в першу чергу треба виключити гіпотиреоз, зробити аналізи на гормони щитоподібної залози, вітамін D і загальний аналіз крові може показати, чи наявна у пацієнтки ще й анемія, яка може бути також наслідком гіпотиреоза. Ніякі косметичні засоби не допоможуть нам вирівняти баланс шкіри, водний баланс, допомогти їй стати нормальною, здоровою, гарно виглядати, якщо ми не нормалізуємо кількість гормонів щитовидної залози в крові. Тому в першу чергу треба починати з того, щоб перевіритися хоча б раз в навіть 5 років, хоча б раз на рік на скринінг таких самих небезпечних захворювань, в тому числі і на рівень гормонів щитоподібної залози. Гіпотиреоз або зниження функції щитовидної залози буде проявлятися не тільки в сухості шкіри, він може проявлятися також у наборі ваги, у ламкості, сухості волосся, випадінні волосся, дисфункцію нервової системи, депресіях, порушенням інших видів обміну речовин. Тобто єдина така ланка, яка, якщо вона ламається, вона тягне за собою і вуглеводний обмін, уже і засвоєність інших речовин в організмі, і буде це проявлятися візуально у сухості шкіри, у здоров'ї шкіри, у появі зморшок, або навпаки, появі таких набриків на обличчі, одутлуватості обличчя, погіршення стану волосся, в тому числі і випадіння, ламкість, сухість,
відсутність блиску волосся, поганий стан нігтів. Це теж ознака може бути порушення функції щитоподібної залози, а саме гіпотиреозу як різновиду і як зниження функції щитовидної залози. Сьогодні в арсеналі кожної людини і навіть дитини є великий вибір антисептиків. Як вони впливають на шкіру і які вони бувають? Антисептики є для дезінфекції поверхонь. Вміст спирту в цих засобах вищий, ніж 50%. Вони для шкіри не дуже підходять. Для шкіри підходять антисептики, які мають вміст спирту до 50%. Чому? Тому що така велика кількість спирту вимиває нашу захисну плівочку зі шкіри. Шкіра тріскається, її регенеративні функції знижуються. Вона стає суха і бактерії краще проникають в таку шкіру. Чим краще і системніше ви будете доглядати за шкірою своїх рук, тим довше ви збережете їх молодість. І через 10 років ніхто не вгадає ваш реальний вік. А тепер повернемося до антисептиків. Сьогодні кожна людина користується антисептиком, і це запорука нашого здоров'я. Але в той самий час ми маємо розуміти, як вони впливають на шкіру наших рук. У нас може бути екзема, дерматит, подразнення, може бути велика сухість і навіть ранки у вигляді тріщин. Але це не значить, що антисептиком користуватися не потрібно. Ним користуватися потрібно, і ми розповімо вам маленький секрет, як же зберегти шкіру наших рук м'якою і здоровою і відвести негативний вплив антисептиків від неї. Фізіологічно шкіра рук, вона товща, ніж шкіра нашого обличчя. Але це зовсім не значить, що за нею не потрібно доглядати. Потрібно, адже саме по рукам, по шиї і по зоні декольте можна визначити вік жінки. Наш секрет у звичайному жирному кремі для рук та рукавичках. І в 10 хвилинах часу. Отже, що ми робимо? Ми наносимо максимальну кількість жирного крему на наші ручки. Приблизно ось стільки. Розмащуємо по нашим ручкам. Розмащуємо, не втираємо дуже сильно. Розмащуємо, особливо якщо в тих місцях, там де у нас є ранки або тріщинки. Розмащуємо гарненько і вдягаємо рукавички. Це не обов'язково повинні бути медичні рукавички. Це можуть бути звичайні рукавички, які ви можете купити в магазині для прибирання. Втягаємо рукавички. Ось так гарненько у нас все вийшло. І сидимо так 10 хвилин. Отже, пройшло 10 хвилин. Ми знімаємо наші рукавички. І бачимо, що шкіра наших рук стала дуже м'якою. Протираємо паперовим рушничком. Крем повторно наносити не потрібно. Подивіться, наші ручки просто неймовірно ніжні. Супер! Таку процедуру можна робити через день, незалежно від часу доби. Сподіваюся, наші поради стали вам у нагоді. Наступного разу ми поговоримо про правильне очищення шкіри обличчя. І ви дізнаєтеся, чи потрібно мити руки перед тим, як вмивати обличчя гелем або пінкою. Ставте нам лайки під цим відео, коментуйте, задавайте свої питання, на які я з радістю вам відповім. Любіть себе і будьте красивими!